У Кривому Розі повномасштабна війна не змінила підходів у розвитку ігрових видів спорту. 2023-й став переламним для популяризації волейболу та виходу цієї динамічної гри на національний рівень. За успіхами однієї з провідних криворізьких жіночих команд уважно слідкують інші місцеві колективи, які з кожним роком лише додають у прагненні бути серед кращих. Таку можливість надає відкритий кубок міста з волейболу серед жіночих команд. У боротьбі за почесний трофей взяли участь 9 колективів. До золотого фіналу дійшли лише два – переконливі фаворити та амбітні команди педагогічного і національного університетів міста. Не даремно ці дві команди участвують в фіналі. Це базові команди для коригування команди ВК «Кривбас» жіночої, яка грає в вищій лізі чемпіонату України. І ще пару чоловік з команди «Ніка». Тому не дивно, що вони зійшлися у фіналі. З перших секунд фінальна гра перетворилась у запальне протистояння, в якому жодна з команд не бажала втрачати очок. А кожне із завойованих зустрічали емоційно та з оптимізмом. Знизити градус напруженої гри спортсменкам допомагали слушні поради від фахівців. Тактично ми виходили, в кожній ситуації вона мінялася. Тобто, коли я бачила, ага, там більше нас грузять, я переставляла тактику. Нервові гойдалки в рахунку розпочались у третій партії. Вона могла докорінно змінити характер і тривалість гри. Та втримавши фортуну за хвіст, команда Криворізького національного університету вирвала потрібні для себе очки та поставила крапку в протиборстві з педагогами. Не вистачило трішки складеності команди і не вистачило прийому, ну таких ігрових моментів. Трішки не вистачило, ну, але все ще попереду. Анна Кучер – студентка третього курсу КНУ. З першого року навчання займається у вузі волейболом. Нині представляє команду, що складається зі студенток та випускниць. Каже, заняття волейболом та перемоги суттєво змінили її життя. Мені дуже подобається це як вид спорту. Ну, і коли от, якщо в мене день дуже сильно важкий, я повинна йти на тренування, і мені зразу так легше становиться, тому що ну, мені це подобається цим займатися. Якби настрій ще більше і більше появляється. Команди отримали медалі та кубки «Перемагаємо разом» на честь Збройних сил України. Срібними призерами змагань стали представниці команди КДПУ. Першість відкритого кубку з волейболу отримала команда Криворізького національного університету. Це дуже велике для мене щастя. Чому? Тому що команда, з якою ми грали, практично 90% дівчата грають в Вищу лігу України. І виграти у такої команди, ну самі знаєте, це важливо. І звісно, я дуже хочу подивитися, щоб моє керівництво побачило, що є діти, які займаються, і щоб йшли нам на зустріч. Ювілейний 15-й кубок з волейболу серед жіночих команд заплановано провести у жовтні. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.